Обстріли, негода та пожежа у Росії. Про все це розкажу вам у цьому відео. Мене звати Наталія Мертенюк, Ставте свій лайк та підписуйтесь на фабрику новин. А поки пропоную послухати усі подробиці. Губернатор Курської області повідомив про прильоти. Роман Старовойт написав, що цього разу під обстріл потрапило село Алексєївка Глушковського району. Насчитано около 40 прильотів. В результаті попадання снаряда в дом погіб один житель. Виражаю заболезнені родним і близьким погибшим. Він також повідомив, що постраждали житлові будинки, соціальні об'єкти та адміністративні будівлі, пошкоджено лінію електропередачі. Та от восстановительної роботи почнуться після того, як буде безпечно. Об'язательно, окажемо допомогу в ремонті переждного імущества. Зауважив Старовойт. Атака дронів відбулася і в Брянській області РФ. Ось що пишуть росіяни у своїх пабліках. Два безпілотних літательних апарата самолітного типу унічтожені силами ПВО, Міністерства оборони РФ. Пострадавших і розрушень. нет. На місці працюють оперативні і екстрені служби. Про українські дрони Камікадзе повідомляє також губернатор Гладков. Жаліється, постраждала його Білгородська область. Український дрон Камікадзе атакував асфальтоукладочний каток на мосту в Грайверенському городському округі Білгородської області. Три робочих ранені, написав він. Тим часом у Сочі вирує шторм, замові пляжі закриті у санаторіях, готелях та на соціальних об'єктах організували чергування. Все для предотвращения подтоплений, повідомив Марміста про повідомляють, що уже 19 самолетів, літавших в Сочі, ушли на запасні аеродроми. Воздушна гавань работает по фактической погоді. Станопта Россия теж дала свои прогнозы. В течение ближайших трех дней до 25 декабря на курорте прогнозируют сильные дожди, ливни с грозами. Осадки могут перейти в мокрый снег и снег в предгорьях. Там есть угроза налипания снега на проводах и деревьях. На море будет шторм. Волны поднимутся до 6 метров. Тож якась зовсім не сонячна Сочі виходить, чи не так? А це вже відео зі столиці Росії. У Москві загорівся терце. Харашо повідомляється, що евакуювали близько 300 відвідувачів центру. Очевидці кажуть, добряче димить на даху будівлі. Що саме горить, ніде не уточнюють. Про постраждалих теж невідомо. Якось почастішили прильоти у Росії. Вам не здається? Та й там, де має бути хороша погода, вирує шторм. Не щастить, напевно. Пишіть усі ваші думки у коментарях та не забувайте тиснути лайк і підписуватись на фабрику новин. До зустрічі!